Всім привіт! З роботи вернулися, вирішили прогулятися. Така гарна зима. В Польщі дуже рідко зустрінеш. Ну, минулого року не було взагалі такої зими, а цього року надзвичайна зима. От люди, який кілометраж снігу у нас випав. О! Такий пухкенький, гарний. Все в шубках. Це наша тераса в шубці. Шубка. Наш дах, шубка. Навіть на смітниках шубка. Такі то шубки. Такий то сніжок, так скрипить під ногами. Да. Цього року файна зима. Справжня. Да. Справжня. Но. Минулого року не було такої зими. Та ти що? Було снігу взагалі. Ось з нашого даху весь сніг звалився, там де ми гріли. Ой, яка кучка. Гарний сніг, шубки понадівало, на все. О, ти знаєш наш міст, знаєш, яким сьогодні світиться, не вгадаєш. Яким? Червоним і синім, дивися. На відео видно, а так ні, снігом присипало. Ще нічого не прочистили, бо тільки 6 ранку ми з роботи йдемо. Ей, Бакса, ти чого не гуляєш? Іди гуляй. Ну, іди гуляй, чого ти додому біжиш? Іди гуляй. Тихо, б зараз буде гавкати. Люди ще сплять, може. О, якраз сніг, сніжку кидати, файно. Ну, і бабу снігом уліпити. Розлупила його. Супер, якраз дійсно бабу снігом уліпити. Що, зліпимо? Морковку поставимо? Знаєш, що не люблю ліпити снігову бабу? Бо хтось завжди розбалить. Бо завжди стараєшся, ліпиш, а потім хтось прийде, копне. Ага. І неприємно. Я пам'ятаю, як ми з Вітою ліпили снігову бабу. Вона така рада була, ми зліпили. То що на Майорівці. Зліпили велику таку одну, другу, третю. Все зробили. І дитина хотіла піти, бо ми на третьому поверсі жили. Піти на третій поверх, подивитися, як то зверху та снігова баба виглядає. Поки ми зайшли, вона на балкон, а вже хтось розбив. Ну, ламать не строїть. Чекали, поки ми відійдемо від неї. Ну. Я пам'ятаю, вона така. Мать не подивилася. Ой! Така велика сніжка. Я завжди в дитинстві любила катати ту снігову бабу. Так береш сніжку і котиш по снігу, котиш. Бакса! Надеться на снігу утримала. Ну що, йдемо, бо в мене вже рука замерзла. У мене теж вже чуть-чуть підмерзла. От такий сніжок. Взагалі то не холодно. Ну, дуже тепло. Вроді би ближайшими днями буде трошки потепління, може все потає. Може. Потане. Буде краще. Ну. Але кажуть, що буде похолодання, не знаю, подивимось. На нашій терасі стільки снігу навалило.
дуже багато. Ціла купа. О, тут дах, а тут зараз дах. Паде? На нас. І це називається сходження снігової. Лавини. Дахової лавини буде. Ну, я розумію. Вакса тебе закопає. Де ти пішла, Вакса? Потім будемо тебе відкопувати. Іди сюди. Ходи сюди. Куди? О, прискользнулася. Отак-то. Прийшли ми з роботи. Погуляли трошки з собачкою. А все хоч? І все. Йдемо додому. На, ще. Гарного вам зимового ранку. Щасливо.